Про ситуацію на Бахмутському напрямку, про яку динаміку бойових дій зараз можна сказати. Знаю, що складаємо в український Чорнозем там і вагнерівців, і ті умовні елітні підрозділи, які там є десантники, які їм допомагають. Але яких масштабів критична ситуація? Знаєте, я кажу, дякувати Богу, ми складаємо всіх російських ворогів наш Чорнозем. Ситуація на Бахмутському напрямку залишається критично важкою. Ворог ні на хвилину не перестає здійснювати артилерійські обстріли переднього краю наших позицій, підрозділів Сили Свободи та інших підрозділів Національної гвардії та Збройних сил України. Постійно веде аеророзвідку переднього краю наших позицій. Також залишається великою проблемою у ворога це система зв'язку, яка не дає змогу правильно і вчасно керувати і своїми підрозділями, тому що наскільки ми маємо інформацію, в нашій смузі відповідальності знаходяться регулярні війська, це бригада десантно-штурмова бригада, якоїсь там сили Російської Федерації, також частина підрозділів Вагнера. І ще один якийсь там інший підрозділ. Відповідно, це три різних підрозділи під трьома різними командуваннями. І коли є проблеми зі зв'язком, які спостерігаються вже там протягом декількох днів, це все ускладнює сам процес управління цими підрозділами і взаємодію між ними. Ну, але, пане Михайле, дозвольте я поточню. Я так розумію, що навіть нехай вони з числа так званих елітних, але самі підрозділи і сам їх склад – це фактично збірна солянка, тому що там, я так розумію, вже давно не ті потужні кадрові якісь офіцери, якими Росія могла пишатися, а це фактично свіжомобілізовані люди, яких до них приєднали, які, очевидно, не дуже петрають щось у військовій справі. Ну, давайте припустимо так, що Росія взагалі навряд чи могла чимось там пишатись, тому що це швидше всього була велика картинка для цілого світу, що вони там мега потужні, мега все мають і все інше. Тарая так армія. Ви праві, на даний момент тарая армія, невідомо чого. Але на даний момент так, це вже збірна солянка, тому що їхні підрозділи і частини понесли великі втрати, тому в них по-любому було поповнення, а поповнення, відповідно, йде не з самих кращих кадрів. Тому так, там велика солянка, а також має проблеми в нестачі боєприпасів до артилерії. А також ми зауважили, тому що наші хлопці стоять на вісні, там 100-150 кроків від їхнього переднього краю, у нас є позиції, і цієї ночі ми чули, як дані військовослужбовці Російської Федерації роз'їжджали там п'яні на машині чи на мотоциклі, тобто їм дуже весело, дисципліни немає, відповідно це все йде нам на руку, і ми розуміємо, який реальний стан російських збройних сил, чи хто там, чи Вагнера, чи інші якихось підрозділів. Пане Михайло, водночас я знаю від військових, які також працюють на цьому напрямку, що Росія почала активніше застосовувати так звані плануючі чи то керовані бомби, які важать настільки багато, що фактично, коли потрапляють на якусь багатоповерхівку, руйнують її повністю вщент. І ми це зараз, і генерал Сирський говорить про те, що це такий собі сирійський варіант війни. Наскільки масово, направду, ворог вдається до такої техніки, до такої зброї? Ну, він дається, але це більше фокусуються такі удари на містах, тому що там є багатоповерхові будинки, там є більше підвальних приміщень, в яких можуть наші війська тимчасово укритись. Тому ворог здійснює такі удари безпосередньо на міста. По наших позиціях ми знаходимося на флангу Бахмутського напрямку. Ворог веде артилерійські обстріли, мінометні, а також обстріли з АГС. Але вони не досить успішні, тому що ми нормально маємо фортифікаційні споруди і маємо нормальне укріплення. А в свою чергу ворог підготував вже першу лінію оборони, другу лінію оборони і закінчує готувати третю лінію оборони. Вони досить сильно бояться нашого контрнаступу, хоча невідомо, які саме підрозділи і на якому напрямку фронту буде здійснений контрнаступ. Але вони цього бояться, тому що ми маємо радіоперехоплення їхні, де вони постійно про це говорять і очікують контрнаступу Сил оборони України. Також, ну, це вони роблять дуже правильно, що вони очікують. Нехай би. Я наостанок, пане Михайле, бо знаю, що маю вас відпускати. Ну, раз ви на флангах, то скажіть наступне. Пригожин, власне, він же поставив собі за мету взяти фактично Бахмут, бо це буде єдиною його, якщо буде його якимось успіхом у цій війні. Скажіть, був сценарій взяти, зробити фактично з Бахмута котел, взяти його в кліщі по флангах, ви коли на флангах. Скажіть, наскільки реалістичний ще цей сценарій для російського окупанта?
На даний момент цей сценарій не має ніякого розвитку, тому що фланги настільки добре укріплені, що ворог просто на все не прийде через наші фланги. Відповідно, ніякого котла міста Бахмута не буде, і наші військовослужбовці не будуть в ніякому котлі. От така ситуація на даний момент.